Реєстрація на участь у другому сезоні проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» стартувала на Закарпатті. Свою участь у проєкті вже підтвердили більш майже півтисячі учнівських команд із 150 шкіл області. Новорічні ми вперше стартували, тому що вся Україна стартувала, завдячуючи ініціації президента Володимира Зеленського, для того, щоб підняти престижність спорту, престижність нації, яка має бути здоровою, незважаючи на те, що в нас повномасштабна війна. Цей сезон, я підкреслюю, 2024-2025, ми для себе зробили певні висновки, зробили певні аналіз, як пройшло минулий рік в цей сезон і над чим ми повинні працювати у цьому сезоні, який уже стартував з 1 жовтня і який завершується 30 жовтня. Хлопці та дівчата змагатимуться за першість у різних видах спорту, зокрема з волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування, черлідінгу, футзалу. Цього разу уперше заплановані змагання з гандболу та регбі. Якщо в попередньому сезоні це були 5 видів спорту, то зараз це 7 видів спорту. Та серед них новими видами спорту став гандбол і регбі 5. В порівнянні з тим, що було в попередньому році, це брали участь як дівчата, так і хлопці. Ця тенденція залишається і в цьому сезоні, але змінюється віковий сенс, який так само є нововведенням. Крім цього, команди можуть так само брати участь не тільки заклади опорних або загально-загальної середньої освіти, але і заклади, які є їхніми структурними підрозділами. Сам процес реєстрації теж відбувається по-новому та передбачає створення особистих кабінетів команд. До 30 жовтня відбувається процес реєстрації, але слід зазначити про те, що на даний момент він відбувається тільки в онлайн-режимі через сайт «Пліч-о-пліч». Тобто минулого року реєстрація відбувалася з звичайної Google форми, зараз є окремий особистий кабінет, який буде видаватися кожному учаснику змагань, в якому слід заповнити повну інформацію про команду. По-перше, він обов'язково мусить прив'язати кожного гравця до команди, яку він створив. То після того, як ви прив'яжете кожного гравця до команди, обов'язково необхідно вибрати вид спорту, який ця команда буде представляти. Так само, у нас вже є готова команда, є гравці, ви взяли, прив'язали відповідно до виду спорту, і на цьому етап завершено, але в кінці ще необхідно нажати відповідну таку червону кнопку, яка так і написано «Беру участь». Традиційно проєкт матиме 5 етапів – шкільний, на рівні територіальних громад, районний, обласний та всеукраїнський. Реєстрація триватиме до 30 жовтня.